Український уряд продовжить переговори з компанією лоукостером Ryanair. Прем'єр Володимир Гройсман провів спеціальну нараду з керівництвом Мінінфраструктури, Мін'юсту, аеропорту Бориспіль і Асоціації аеропорти України. Наступний крок – звернення до НАБУ й антимонопольного комітету. Там оцінять дотримання українського законодавства та умови конкуренції. Авіакомпанія Ryanair оголосила про скасування свого запланованого виходу на український ринок. За словами комерційного директора перевізника, Бориспіль не виконав угоду, досягнуту в березні цього року. В аеропорту ж впевнені, запити компанії завищені і підкреслили, лоукостер вимагає безоплатні стійкі реєстрації, площу для реклами, землю для будівництва, готелю і офіс для продажу квитків. Чому поки що немає згоди між міністерством, центральним аеропортом нашої країни щодо системного підходу до запровадження лоукостерів? Тому що компанії можуть бути різні, їх є там декілька, 3, 4, 5 компаній в цьому світі, ну таких міцних великих лоукостерів. Тому треба подивитись, де є базові умови, коли Україна може бути конкурентна для того, щоб розвивати перевезення, підтримувати розвиток інфраструктури, підтримувати національного перевізника. Але наголошую, що в нас має бути в фокусі тільки український громадянин. Конкурентність, і ми маємо працювати з вами на пониження цін на авіаперевезення всередині країни.